На Донеччині троє дітей постраждали від вибуху невідомого предмета. Як повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський, це сталося напередодні ввечері у Красногорівці. Діти 3, 9 та 14 років гралися з предметом, який знайшли на вулиці. Якоїсь миті він вибухнув. Молодші одержали складні травми, їм повідривало пальці та пошкодило внутрішні органи. Старша дівчинка зазнала легких осколкових поранень. І зараз усі троє постраждалих у лікарні. Для їхнього порятунку прибув дитячий хірург із Дніпра.